Вітаю у прямому ефірі студія на телеканалі «Репортер». З вами Наталія Опара. І сьогодні у нас в гостях начальник управління протидії кіберзлочинам в Одеській області, департаменту кіберполіції Національної поліції України Юрій Виходець. Доброго дня. А також декан факультету кібербезпеки та інформаційних технологій Національного університету Одеська юридична академія Олег Дикий. Вітаю вас. Доброго дня. Дякую, що знайшли можливість сьогодні відвідати студію телеканалу «Репортер». І розглянемо ми сьогодні найбільш гострі проблеми українського суспільства, а саме проблеми кіберзахисту. І у зв'язку з цим, Юрій Олександрович, перше питання до вас, воно є таким, як часто в Україні, зокрема в Одеській області, фіксуються випадки кіберзлочинів? Ежедневно ми фіксуємо около 8-10 заявлень від громадян Одеської області. К нам приходять як заявителі непосредственно в наше управление, так и путем обращений на электронную почту департамента, которые спускаются затем к нам в наше подразделение по месту жительства граждан, которые пишут заявление. Основным видом преступления, которым мы занимаемся, это интернет-мошенничество. Они набирают достаточно большие обороты в связи с тем, что здесь присутствует людской фактор. Люди доверяют объявлениям, люди доверяют тем злоумышленникам, которые размещают на различных интернет-аукционах, на сайтах объявлений информацию по продаже тех или иных товаров. То есть здесь огромный ассортимент, которые они предлагают, как начиная с бытовой техники, так заканчивая запчастями для автомобилей и мотоциклов-мотороллеров, которые предлагают их по достаточно хорошим для потребителя ценам, вводят тем самым в заблуждение, просят предоплату, либо просят полную оплату, либо частичную. Доверчивые граждане перечисляют эти деньги там, через платежные системы, EasyPay, PrivatBank, либо другим способом. И в результате, естественно, свой товар желаемый они не получают. Соответственно, после этого они, убедясь в том, что с ними произошло мошенничество, приходят к нам, либо обращаются к нам на электронную почту и пишут заявление, после чего мы уже начинаем документировать данное преступление. У зв'язку з цим, які б рекомендації ви могли надати громадянам, аби не стати жертвою таких кіберзлочинів? Ну, во-первых, убедитесь в том, если вы пользуетесь каким-либо интернет-магазином постоянно, то, ну, я думаю, все знают внешнюю оболочку сайта, и если вы, открыв очередной раз сайт по покупке того или иного товара, видите, что с ним что-то не то, там, возможно, какой-то другой внешний вид, то уже задумайтесь о том, что это, скорее всего, какая-то фейковая страница, и злоумышленники подделали привычный вам сайт. Если это касаемо новых каких-то покупок на новых интернет-ресурсах, то обратите внимание, что мошеннические ресурсы никогда не ставят у себя на сайте городские номера телефонов. То есть ну, это помогает злоумышленникам, так скажем, маскироваться, указав 10 разных мобильных номеров различных операторов и ни одного городского. Да? Ну, если такое вы видите, то уже задумайтесь о том, что это, скорее всего, возможно, фейковый ресурс. Следующий момент, если это какая-либо продукция, которая подпадает под сертификацию, либо лицензирование, обратите внимание, что на сайте, который официально занимается реализацией, либо дистрибьюцией того или иного товара, указывается серия, номер лицензии, сертификата, ну, и так далее. Потом обратите внимание, когда вводите адресную строку, чтобы не было каких-то лишних символов. Если вы, допустим, привыкли видеть, либо там сайт называется определенным названием, то если там вдруг появилось какое-то лишний символ, там, значение, цифра, то это уже как бы повод задуматься о том, что вы попали, либо собираетесь открыть фейковую страницу.
Потом самый такой простой способ, ну, не доверяйте даже, ну, так сказать, тем, кому вы уже ранее покупали, потому что разные бывают ситуации. Кто-то перекупил сайт, кто-то там что-то еще сделал. Есть самый простой способ: получили товар и уже в том или ином отделении, как правило, да, там, услугами различных почтовых сервисов пользуются наши граждане, оплачивайте этот товар. Не перечисляйте деньги наперед, не делайте эти предоплаты. Если как бы, ну, ресурс хочет продать вам товар, то никакой проблемы в этом нету. Они все идут на то, чтобы передать этот товар по оплате уже по факту. Окрім боротьби з інтернет-злочинами, що ще входить в функції та обов'язки кіберполіції? В функції кіберполіції також входить боротьба з противоправним контентом. В це входить розпространення дитячої порнографії, розпространення различных с нарушением правил на интеллектуальную собственность товаров, как товаров, так и аудио, видео, музыкальной продукции. То есть это различные там торренты, сайты по распространению программного обеспечения, аудио-видео, фильмов, мультфильмов, музыки и так далее. Также мы занимаемся непосредственно информированием населения о возможных киберугрозах, либо даем, так сказать, рекомендации, как уберечься от различных киберинцидентов. Также непосредственно нашей задачей в первую очередь является это выявление преступлений в сфере информационной безопасности, в сфере DDoS-атак, в сфере распространения вирусных продуктов, заражения компьютеров, компьютерных систем, сетей вредоносными программными продуктами, которые наносят значительный вред как субъектам инфраструктуры, так и частному сегменту. Сегодня у нас в гостях также Олег Дикий, декан факультету кібербезпеки та інформаційних технологій. Це місце, де здійснюється підготовка майбутніх фахівців, які працюватимуть у кіберполіції, зокрема у департаменті, який в управлінні, яке ви очолюєте. Тож таке питання: от будемо вже акцентувати увагу, які критерії відбору фахівців для кіберполіції, якими знаннями повинен володіти майбутній співробітник? Юрій Олександрович, це більше питання до вас, а потім поговоримо вже про основні напрямки підготовки на факультеті. Ну, в первую очередь, все зависит от желания. То есть, если у человека есть желание, то он будет самообучаться, постоянно развиваться. В нашей службе важно постоянно, ну, тянуться, скажем так, к развитию, для того, чтобы свой уровень, левел знаний повышать, для того, чтобы можно было идти в ногу со временем и не отставать, так скажем, от криминалитета, который тоже постоянно развивается. Основное, ну, естественно, желательно, чтобы это было, ну, первое образование, чтобы было юридическое, то есть чтобы были базовая основа для того, чтобы составлять различные процессуальные документы, знать уголовно-процессуальный, кодекс, уголовный кодекс. Ну, естественно, немаловажно знание английского языка. Также знание законодательства, которое регулирует борьбу с киберпреступностью, и, конечно, достаточный уровень владения навыками в сфере IT. То есть как бы это желательно для того, чтобы можно было, ну, достаточно продуктивно работать и, ну, скажем так, разбираться в нашем контенте. Чи відповідають студенти та випускники факультету кібербезпеки та інформаційних технологій от вище зазначеним критеріям? Ну, знаєте, тут потрібно зазначити, що юридична освіта, як Юрій Олександрович сказав, вона також присутня в наших студентах, які навчаються на факультеті кібербезпеки та інформаційних технологій. Це реалізується по своїй
природі унікальною програмою, тому що коли був започаткований факультет, а це відбулося 2 роки назад, одразу ж студенти, які навчаються на юридичних факультетах, вони виявили бажання отримати ще також технічну освіту, особливо за спеціальністю кібербезпека. Тому зараз, коли в них вже проходить практика і вони знаходяться безпосередньо в управлінні кіберполіції в Одеській області, вони проходять і інших управліннях по Україні, вони вже мають і базову юридичну освіту на 3-4 курсу, і також вже мають початкову таку освіту 3 курсу, це по факультету кібербезпеки та інформаційних технологій. Також для студентів, які в нас почали тільки навчатися лише по спеціальності кібербезпека, в них є окремі дисципліни, які мають юридичний характер. Тобто в межах цих дисциплін і описуються основні ази для того, щоб студент, який навчається по технічній спеціальності, він вже знав, яким чином, яка природа регулювання тих чи інших відносин. Тому вони, можна сказати, з легкістю оперують і юридичними термінами, і, звичайно, і з технічною складовою в цьому питанні. Дуже важливою є саме база підготовка майбутніх фахівців, оскільки сфера IT – це сфера, яка дуже стрімко розвивається і потребує постійного вдосконалення матеріально-технічної бази, освітніх програм, технологій, новацій. Як справи з цим у Одеської юридичної академії? Наскільки керівництво вишу приділяє увагу розвитку саме цього нового напрямку для юридичної академії? Ну, ви знаєте, президент університету Сергій Васильович Ківалов 3 роки назад започаткував гарну таку традицію – це розширення юридичної академії до горизонтів такого класичного університету за підготовкою за різними спеціальностями. І це все почалося, звичайно, набагато раніше, але технічна спеціальність якраз це була от 3 роки, почалася вперше. І саме тоді був створений перший IT-центр. Це була така, як можна сказати, експеримент, який дав свої плоди, його відкривав замміністр освіти. І вже через рік буквально Сергій Васильович Ківалов прийняв рішення, я так розумію, зважене, про те, що потрібно відкривати нові спеціальності в університеті. Потрібно нарощувати масив, тому що дійсно такої матеріальної бази, яка зараз є на факультеті, не може, напевно, похизуватися будь-який інший навчальний заклад в Україні. Зараз 2 центри, які в нас є, це IT-центр та центр кібербезпеки, вони налічують близько 500 ультрасучасних комп'ютерів, а також в перспективах, буквально от уже скоро, в нас буде відкриття нової лабораторії робототехніки та інформаційних технологій. Безперечно, така матеріальна база, вона дозволяє готувати дійсно класних спеціалістів, тому що без фактично матеріальної бази підготувати айтішника в сфері кіберзахисту чи в сфері програмування фактично неможливо. Але це одна із складових. Другою складовою, якщо ми відійдемо від матеріальної бази, це, звичайно, якісний професорсько-викладацький склад. І в цьому контексті також Одеська юридична академія не має проблем. В нас зараз є 2 профільні кафедри, які здійснюють підготовку за кібербезпекою та 2 іншими спеціальностями – це інженерія програмного забезпечення та комп'ютерні науки. Там працюють професори, кандидати наук, доценти. Також ми постійно запрошуємо до себе практиків, молодих хлопців, які працюють в IT-компаніях, які, безперечно, стикаються з проблемами, які виникають, і вони з радістю приходять до нас, показують майстер-класи, певні кейси, з якими вони стикалися, розказують, розкладають їх по частинках, і студенти досить з цікавістю відносяться через те, що це самі передові знання, які можна отримати. Як на сьогоднішній день управління протидії кіберзлочинам та Одеська юридична академія співпрацюють? Чи є договір про співпрацю? Чи проходять практику студенти? Чи приходять представники кіберполіції з лекціями, майстер-класами?
Да, я отвечу. Мы заключили в том году меморандум между департаментом киберполиции и юридической академией о сотрудничестве. И уже вот с февраля месяца, с января, мы начали плодотворно этим заниматься. То есть, как бы, как я знаю, во многие области Украины, то есть не только в Одесской области, приехали студенты на практику, на стажировку, и благополучно начали помогать нам заниматься нашей профессиональной деятельностью, а мы начали их обучать навыкам и особенностям нашей работы. Что могу сказать от себя? Очень такие, так сказать, хорошие ребята, умные. Видно, что они достаточно высоко подготовлены, интеллектуально воспитанные. Приятно с такой молодежью как бы работать, поэтому думаю, что у нас все получится. Особистісні якості – це аж надто важливо, але все ж таки про їх професійні здібності, що ви могли сказати, оскільки вони приходять на практику, вже виконують певні завдання. Є технічно дуже грамотні ребята, які, ну, дійсно з нашими технарями знайшли спільний язик, так скажемо, комунікацію, розвивають на одному язикі, тому це дуже похвально і, якщо чесно, ми не очікували. Поэтому... Чи бачите ви вже, можливо, серед нинішніх, сьогоднішніх студентів, от вже ваших майбутніх колег? Ну, ми присматриваємося, думаю, да. Думаю, да. Якщо вони з'являть бажання після стажировки как бы работать в поліції взагалі, то ми з удовольствием многих із них приймемо на роботу. Але все ж таки прийняття на роботу передбачує конкурсний відбір, так? Да, естественно, да. Ну, для того нужно попасть первоначально в поліцію, а вже попав в поліцію, через дополнительні там тестування попадуть к нам. 2 роки тому був створений факультет кібербезпеки, а вже сьогодні, от, так, спустя такий невеликий проміжок часу, ми вже можемо говорити про сучасну матеріально-технічну базу, про дуже класний, фаховий, висококваліфікований професорсько-викладацький склад, авторські розробки, вже є плани на майбутнє, розробка лабораторій. От за рахунок чого досягається такий успіх? І чому от ми вже сьогодні, 2 роки пройшло, вже студенти працюють у кіберполіції, вже вони там проходять практику, є висока зацікавленість серед абітурієнтів. От чим це зумовлюється, на ваш погляд? Ну, знаєте, тут в першу чергу це самі студенти. Це самі студенти, які виявляють досить багато ініціатив, які є на факультеті. От, наприклад, оголошується конкурс студентських наукових робіт, і зразу з'являються студенти, які готові вже писати. Буквально осінню ми провели конференцію по кібербезпеці спільно з управлінням кіберполіції. Також обговорили сучасні проблеми, які є. І, звичайно, тут, крім студентів, є і підтримка керівництва університету, безперечно. Разом з тим, сама спеціальність, взагалі напрям інформаційні технології, він зараз досить популярний, починаючи від інженерії програмного забезпечення до кіберзахисту. Тобто це те, до чого зараз, в принципі, держава робить значну підтримку. Разом з тим, навіть якщо подивитися суху статистику, вона свідчить про те, що в нас з 2011 року до теперішнього часу кількість працівників в IT-сферах лише в частному, вибачте, в приватному секторі збільшилася вже в 2 рази. Тобто фактично це приблизно 60, може більше тисяч працівників, які фактично працюють в IT-сфері. Безумовно, це високі заробітні плати, які майже не прив'язані до гривневого еквіваленту, тому що він завжди обчислюється в іноземній валюті. І це досить серйозні заробітні плати. Якщо подивитися знову ж таки ту суху статистику, то по Україні перша зарплата айтішника, наприклад, в приватному секторі – це мінімум десь $500-600, залежно від мови програмування, яку він вибирає. Така ж сама підтримка є і в інших секторах, і в державному секторі, безперечно, тому що це наше майбутнє, це те, до чого ми йдемо. Які перспективи кар'єрного розвитку є от у молодого фахівця, який починає працювати у кіберполіції?
он может, как бы, если будет достаточно проявлять себя, делать определенные успехи в работе, то стать сначала инспектором, потом старшим инспектором, затем начальником сектора, замначальника отдела и так далее. Идти вверх по карьерной лестнице, то есть все зависит только от их желания и настойчивости, упорства. Ви вже не одного разу були у юридичній академії, а саме на факультеті кібербезпеки та інформаційних технологій, і мали змогу на власні очі оцінити той рівень розвитку матеріально-технічної бази. Чи вразило вас те, що ви побачили в Одеській юридичній академії, оскільки це єдиний в Україні на сьогоднішній день центр кібербезпеки та інформаційних технологій, а також IT-центр, де готують таких фахівців? Да, я і мої сотрудники також не раз посещали факультет кибербезопасности и академии, и все буквально были в большом восторге от хорошей материальной базы, качественной компьютерной техники, ну и вообще такого правильного подхода к материальному обеспечению и вообще к условиям для студентов, на самом деле. Я был в разных вузах и могу сказать, что у вас очень хорошо. Як на вашу думку, от керівництво вишу сприяє цьому, підтримує? Ви особисто з Сергієм Васильовичем Ківаловим підписували меморандум про співпрацю, спілкувалися, можливо, є якісь плани на майбутню співпрацю? Да, ми непосередньо з Сергієм Васильовичем обсуждали дальнейшу сотрудничество, коли підписували даний меморандум. Есть различные планы по поводу развития факультета. Мы будем всячески помогать, содействовать, как для студентов на практику, так и будем проводить различные лекции, учебы, какие-то выездные мероприятия, конференции и так далее. Цікаве питання щодо міжнародного співробітництва. Як же сьогодні налагоджена співпраця у даній сфері? Ви знаєте, буквально вчора в нас відбулася співбесіда між студентами Національного університету Одеської юридичної академії, а також з професором Йозефом Болоком, який є керівником адвокатського об'єднання одноіменного. І він також буквально з 2001 року проводить таку діяльність. Він до себе запрошує в адвокатську фірму студентів юридичної академії для стажування різного терміну. І от зараз двоє студентів факультету кібербезпеки та інформаційних технологій поїдуть на стажування в Швейцарію, і вони будуть відвідувати університети, в тому числі юридичні, а також і технічні, де будуть мати змогу ознайомитися з навчанням, особливостями навчання в сфері кіберзахисту, а також особливостями, якимись програмами по кіберзахисту Європейського Союзу. І також там вони будуть представляти як Національний університет Одеської юридичної академії, а також зроблять цікаву презентацію про факультет, звичайно, з метою розширення співробітництва нашого університету і університетів Швейцарії. Наскільки нам відомо, дружба Йозефа Болога, консула Швейцарії в Україні, вона є дуже, ці дружні стосунки є дуже давніми вже, майже 20 років, і такі стажування, вони є безоплатними для студентів, що також є дуже, на сьогоднішній день, мабуть, таки вагомим фактором. Звичайно, Йозеф Болох вчора запевнив, і всі витрати, які пов'язані з переїздом, проживанням, вони оплачує приймаюча сторона. Тому, звичайно, це для студентів, безумовно, це плюс. І, звичайно, це унікальний досвід, який, напевно, неможливо отримати в іншому університеті. Буквально если декілька... можно дополню по поводу международного сотрудничества, что как бы киберполиция особенно тесно связана с международными нашими партнерами. Мы постоянно общаемся с Интерполом, с киберполициями, может быть, они по-другому называются в других странах, но занимаются схожими с нами функциями. И киберпреступность вообще носит транснациональный характер, и
важно постоянное общение, постоянная коммуникация. То есть ребята, которые у нас работают, часто обмениваются опытом, выезжают в другие страны к нашим коллегам, коллеги приезжают к нам, и проводятся различные конференции, семинары. Ребята были и в Америке, и в Норвегии, и в Финляндии, и еще в различных странах мира. Поэтому как бы работа интересная, я думаю, что... Будет. Буквально напередодні Нового року, буквально декілька хвилин нас вже лишається, ви були на відкритті чемпіонату з кіберспорту, який відбувся на базі юридичної академії, вперше в Україні, чемпіонат з Доти, який зібрав неймовірну кількість студентів. Наскільки сьогодні цей напрям у юридичній академії розвивається? Можливо, вже створили власну команду, яку будете... делегувати від університету на чемпіонат України, а можливо Європи і світу? Ну, ви знаєте, також ця ідея проведення чемпіонату по доті, вона з'явилася так хаотично і від студентів. І одразу ж керівництво університету її підтримало, тому що безперечно, кіберспорт – це також майбутнє, і який вже зараз починає займати досить вагоме місце серед взагалі всіх дисциплін кіберспорту. Ми змогли провести такий чемпіонат по одній простій причині – це матеріальна база. Безумовно, в нас прийняли участь більше 13 команд з університетів Одеси. І одразу, одночасно на факультеті ці відбулися змагання. Вони дають студентам саме змагання по кіберспорту і в тому числі по доті, безумовно, цікавий досвід. З однієї сторони, це така, знаєте, гра, де можна розслабитися, поспілкуватися. З іншої сторони, це дає можливість розвитку, зараз таке нове модне слово, розвитку soft skills. Коли молоді люди вже починають працювати в команді, вони починають продумувати стратегії. І неважливо, чи це зараз йде стратегія в доті для перемоги, чи це, можливо, на майбутнє стратегія боротьби з кібератаками, DDoS-атаками і іншими. Тому, в принципі, це така цікава комунікація, яка з ігрового режиму потім переростає в застоювання обов'язкових компетенцій, які необхідні для наших студентів в тому числі. Звичайно, ми зараз вибрали найкращих, це кращі гравці нашого університету, і будемо брати участь в чемпіонатах України. І можу також анонсувати, що в нас буде в березні будемо проводити чемпіонат серед також шкіл Одеси. А на майбутнє, думаю, ми будемо і проводити чемпіонат і запрошувати вже всі інші університети з всієї України, тому що ми це можемо зробити, тому чому би це не зробити. І наостанок є можливість звернутися до наших глядачів та запросити усіх бажаючих абітурієнтів, які, можливо, мають вже сьогодні такий твердий намір стати студентом юридичної академії, а більш детально про умови навчання, про перспективи дізнатися на дні відкритих дверей, які відбудуться 29 лютого. Тож запрошуйте. Звичайно, ми запрошуємо всіх випускників, які мають бажання і хочуть стати успішними в ІТ-сфері, прийти до нас, подивитися на нашу матеріальну базу, поспілкуватися з керівництвом університету та зрозуміти, що дійсно на теренах України в ІТ-сфері ми готуємо найкращих спеціалістів. Вдячна вам за те, що сьогодні прийшли до студії телеканалу «Репортер», за таку змістовну бесіду. Я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях начальник управління протидії кіберзлочинам в Одеській області Департаменту кіберполіції Національної поліції України Юрій Виходець, а також декан факультету кібербезпеки та інформаційних технологій Національного університету Одеська юридична академія. Говорили ми про перспективи навчання у юридичній академії, перспективи працевлаштування у кіберполіції. На все добре, залишайтеся з «Репортером».